Світ має діяти на випередження і не повторити помилку, коли санкції проти Росії могли, але не запровадили ще до її вторгнення. Про це говорив президент, звертаючись до учасників Давоської зустрічі. А ще повідомив, що кількість жертв внаслідок обстрілу військової частини на Чернігівщині виявилася у 8 разів більшою, ніж про це говорили тиждень тому. Про це, а також про останню прогулянку псковських десантників і велике американське попередження для Китаю, дивіться хроніку подій 89-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака. Кожен місяць, як 3 роки. У британській розвідці зауважили, що від початку російського вторгнення військо ворога втратило стільки ж, як за 9 років радянської кампанії в Афганістані. Кажуть, що відсутність прикриття операції з повітря, погана тактика, негнучкість і готовність командування повторювати зроблені помилки призводять до такого рівня втрат у війні. Але її можна було уникнути. Якби світ діяв на випередження, а не реагував уже на катастрофічні наслідки вторгнення. Про це на Всесвітньому економічному форумі в Давосі говорив Володимир Зеленський. Ми зупинили російську армію, яку називали другою у світі, і ціною важких боїв, і тисяч життів поступово відтискаємо окупантів з нашої землі. Але чи довелося б нам це робити, якби ще минулого року до нас дослухалися і застосували проти Російської Федерації справедливі, превентивні, увесь спектр санкцій, які здатні збити з ніг будь-якого агресора? Впевнений, що відповідь – ні. Недопущення війни було би гарантовано, якби дії світу були превентивними, а не реагуванням. Світ має об'єднатися із силою санкцій проти Росії і водночас допомогою Україні. Ворог має побачити, що агресія ніколи не призведе до бажаних результатів. Про дії на випередження говорили і на іншому боці материка. Путін заплатить за своє вторгнення в Україну. Також і для того, щоб Китай розумів ціну своїх дій у разі агресії щодо Тайваню. Про це заявив Джо Байден під час свого першого візиту до Японії на президентській посаді. Лідер США наголосив, що готовий захищати тайванську незалежність, якщо Китай вирішить на неї зазіхнути. Це зобов'язання, яке ми взяли на себе. Ми згодні з політикою єдиного Китаю. Ми підписалися під цим та усіма відповідними угодами. Але ідея, що щось можна брати силою, це просто неприйнятно. Це переверне весь регіон і призведе до подій, схожих на ті, які сталися в Україні. З кожним днем російсько-української війни наслідки дій ворога стають дедалі трагічнішими. Зеленський повідомив, що кількість жертв унаслідок удару по навчальному центру Десна на Чернігівщині зросла до 87 загиблих. Нині рятувальники розібрали усі завали. Російські ракети поцілили військові частини 17 травня. Тоді ж повідомлялося про 11 жертв. Основні зусилля ворог нині зосередив на Бахмутському та Сєвєродонецькому напрямках. Українські захисники не дають загарбникам просуватися далі. Ворог знову намагається форсувати Сіверський Донець. Важкі бойові дії тривають біля Бахмута. Попри спроби Росії не залишити від українських містечок живого місця, наші захисники відбивають наступ, кажуть у Міноборони. Ця тактика російських військ, так званої випаленої землі, вона Росія просто нищить артилерію і авіацію території, і потім туди входять війська. Це така тактика Російської Федерації. Незрозуміло, правда, що далі вона буде робити з цією територією, але от така ситуація, яку ми маємо. Тим не менш, Збройні Сили України успішно відбувають ворожі наступальні дії станом на сьогоднішній день. І в мене є абсолютна впевненість в тому, що наші дії будуть успішними. Успішно вирушили до 200-го батальйону. Який вигляд мають зо півтора десятка російських десантників, які вже ніколи не пірнуть до фонтанів на День ВДВ, показали у 80-й десантно-штурмовій бригаді Збройних сил України. Бралися на рибалочку, зараз я вам покажу їхні удочки. Дивіться, ну як пацани, наловили рибочки. Отак здихають тварі.
І не лише вони. Загалом за минулу добу ліквідовано ще 150 окупантів, також знищено 8 російських танків, 25 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем, 12 одиниць автомобільної техніки, збито 3 крилаті ракети та 6 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Підтримати Збройні Сили, зробивши татуювання. Вже 7-му суботу поспіль київські тату-майстри займаються благодійністю. Працюють за будь-яку винагороду. Охочих отримати собі персональний малюнок щонайменше півсотні за день. Усі одержані гроші переказують на потреби Збройних Сил України. Вже зібрали близько 300 тисяч гривень. Багато людей жертвують на армію, і це дуже круто, що майстри роблять ці татуювання саме з цією метою. Зараз дуже важливо підтримувати армію. Зараз ми відчуваємо себе дуже єдиними і хочемо зафіксувати цей момент на своєму тілі. Я думаю, що це головна причина – упіймати цей момент, тому що ми пишаємося своєю країною і любимо її. Хтось із клієнтів очікувано просить собі тризуб, а хтось хоче нагадування, в якому вигляді має повернутися додому кожен російський загарбник. Олексій Пасак, 5 канал.